Для людей, які повертаються із воєнної зони, дуже важливим є спілкування із громадою, а особливо із дітками, зазначили організатори зустрічі. Організували гарний сценарій. Сценарій я написала на основі фольклорних записів, які були ще до 1939 року. Дітки дуже гарно відгукнулися, 7 А-клас, 9 школа. Вони дуже хотіли виступити перед військовими. Дуже важливо вміти ділитися із ближніми життєвими моментами, а особливо, коли це живе спілкування, підсумував старший військовий капелан Тернопільської області протоієрей В'ячеслав Кизілов. Головним чином це було нам, скажімо, шкодою в перші часи війни, в перші дні війни, тому що безліч наших бійців, коли йшли на фронт, вони не були готові, вони є християни і вони не готові вбивати людей. Будемо, скажімо, відкритими по цьому поводу. Головним чином це зберегти, перш за все, людяність, зберегти наші християнські коріння. Це саме такі зустрічі, саме такі речі заставляють не просто задуматись, а залишатись людиною, залишатись добрим християнином. І це заставляє нас всіх дійсно не просто зустрічатись, але ділитись тим, що хтось відчув на передовій, і тим, хто тут чекає. Капітан Володимир Олексюк на днях повернувся з передової і зазначає, що позитивне психологічне налаштування є надзвичайно важливим атрибутом відмінного здоров'я бійців. Дуже приємно бути на такому заході, дуже приємно бачити старанних дітей, які старалися зробити свято, власне, і для нас, і також для себе. Коли ми дізналися, що ми будемо вступати перед АТО, то ми дуже зраділи, ми хотіли перед ними виступити. Хотіли їх підтримати, тому що вони захищають нас. Військові дуже виконують важливу місію, вони захищають Україну, тому ми як могли, так і як вміло, так їх підбадьорили. Другий рік поспіль активно долучається до бібліотечної книготерапії прес-секретар Тернопільської обласної спілки письменників Валентина Семеняк. Цього разу запропонувала охочим ознайомитися із частинкою її власних фоторобіт на новорічну тематику. Книготерапія – це вже проєкт, який 2 роки працює, і я від самого початку беру участь завжди. Мені подобається, тому що я для себе чітко усвідомлюю, що зараз, як ніколи, потрібно доносити позитивну інформацію до людей через слово, через фотографію. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.